За тиждень. Великдень недалечко, червоне яєчко. Вже 3 роки у історичному музеї Дніпра напередодні Великодніх свят проводять уроки писанкарства для всіх бажаючих. Щоправда, торік через карантин традицію довелось знехтувати. Тепер же пасхальним традиціям вчаться у вузькому колі. А щоб встигли всі, розділили дійство на кілька днів. Як створюються сучасні дніпровські писанки, бачили журналісти відкритого. На початку ХХ століття писанка у селищах Катеринославщини була звичним явищем. Робили їх переважно жінки, використовуючи при цьому рослинні фарби, такі, наприклад, як кора дуба, кірка волоського горіха або ж лушпиння від цибулі. Орнаменти теж були простими. Це могли бути зірки, прості квітки або ж прості лінії з крапочками. А от у сучасній Дніпропетровщині писанкарство збереглося хіба що на рівні гуртків у будинках творчості або в окремих майстрів. Зробити його популярним вирішила 3 роки тому наукова співробітниця історичного музею імені Яворницького Майя Ернст. Розповідає, вперше до рук писачок взяла в дитинстві. Тепер же з великодніми традиціями знайомить і малих, і дорослих. Навіть не то, що навчитися, треба практикуватися, а хоча б показати дорослим дітям, що є таке мистецтво і що воно насправді не складне, і це може кожен зробити. Для писанок заздалегідь підготували шкаралупу яєць, протертих содою та оцтом. Щоб знежирити, далі обрали малюнок. Використати можна ті, що вважаються класичними – зірки, рослини, геометрія, звірі. А можна і вигадати власний. Спочатку малюнок намічають олівцем, а далі в хід йде писачок. Завдяки ньому наносять воском на яйце візерунки. Ти коли грієш, не перегортай його і тримай з боку пламені, тоді він краще буде грітися. На готовій писанці візерунки мають залишатися білими, далі яйце занурюють у банку з рідкою фарбою. Це перший шар. Взагалі можна накладати кілька шарів до бажаного результату. Якщо це буде зразу на пожовтому промальовка, то спочатку якийсь колір, а потім помальовуємо. Для Дар'ї Михайленко та її доньки Аріни це вже 2-й майстер-клас. Кажуть, так сподобалось, що вирішили повторити заняття з писанкарства та продовжити знайомство з народними традиціями. У родині, каже мама дівчинки, звикли прикрашати дім до Великодня. Цьогоріч планують створити пасхальне дерево з писанками. Є традиція європейська, тут є кілька виїмок, там проводиться ниточка. Посмотри, есть такой вариант. И вешают на дерево. Это такой символ праздника, к Пасхе все готовятся, украшают свои дома. Писанкарство, каже Майя Ернст, не що інше, як медитація. А от для дітей скоріше розвага. У будь-якому випадку це можуть опанувати всі. І чим більш неідеальним вийде малюнок, тим краще, кажуть писанкові менторки. Навіть якщо малюнок виходить там не чітким, тут у нас чіткі лінії, але іноді, коли люди працюють перший раз з писачком, то лінії виходять такі ніби як штришками. Але все одно це у фініші виходить доволі гарно. Після того, як всі шари готові, писанку треба нагріти та прибрати з неї віск. Так можна побачити увесь малюнок. Взагалі ж писанки можна робити не лише до Великодня. Для цього треба мати писачок, віск та фарби, які можна використовувати до 3 років. Руслана Козиряцька, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».